Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. У Вознесенському районі сьогодні прийняли рішення перейти з-під юрисдикції колишнього Московського патріархату до Помісної православної церкви України. У Миколаївській області у зв'язку із погіршенням погодних умов тимчасово обмежили рух на ділянці дороги державного значення Н-24 Благовіщенське-Миколаїв. У Первомайському районі на автошляху Р-75 Первомайськ-Криве озеро поблизу села Кумари перекинувся бензовоз. Громада села Тімір'язівка, що у Вознесенському районі, сьогодні прийняла рішення перейти з-під юрисдикції колишнього Московського патріархату до Помісної православної церкви України. Люди ініціювали перехід ще до отримання країною Томосу. 53 прихожани залишили підписи на протоколі збору. І вже в неділю, говорить отець Андрій Борсук, настоятель церкви, там відбудеться перша служба в новому статусі. Всі ви дивитесь телебачення, і ви бачите, як поступив Московський патріархат по відношенню до України. Я не можу ходити в таку церкву, молитися Господу Богу, в якому священники призивають. Я просив би, хто має бажання, підняли руку. Так, поговорили, сказали, ми вислухали одну сторону, ми вислухали другу сторону, третю, хто має бажання. Бо тому що люди цього села виявили бажання перейти в Українську православну церкву. Змієте? Я не сам залітував людей, я не сам стягував сюди. Люди самі виявили бажання. Люди звернулися до мене, чи можемо таке зробити, щоб перейти в Помісну православну церкву України. Я сказав, що можна, і люди виявили бажання, і вони самі називали дату, коли ми можемо таке зробити, зібрали сходку села, люди зійшлися, проголосували за Помісну православну церкву України. У нас є протокол зборів, поки що, на руках. У нас є підписи людей, і все це зафіксовано і завірено міським головою. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області у зв'язку із погіршенням погодних умов тимчасово обмежила рух на ділянці дороги державного значення Н-24 Благовіщенське-Миколаїв через місто Вознесенськ. Шлях був перекритим з 12.00 до 15.00. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдаржи пояснив журналістам причини таких заходів. Пов'язана з тим, щоб своєчасно виконати роботи для обробки протижилетними матеріалами та очищення снігу, який обильно йде на Первомайщині, Арбузінщині, Деманьовщині, Новий Буг та інше. 87 спеціалізованих. 87 спеціалізованих машин. Також залучена техніка цими районами для забезпечення проїзду до населених пунктів. Підтверджую, що в облавтодорі на сьогодні, як у генерального підрядника служби автомобільних доріг, техніки недостатньо. У Кіровоградській області через погіршення погодних умов з 15.00 закрито рух на чотирьох трасах – М-04, М-13, Н-23, Н-14, які пов'язують регіон з Миколаївською та Дніпропетровською областями. Руху всіх видів транспорту в напрямок, це дорога М-04 на місто Дніпро, в межах міста між Олександрії і Дніпропетровською областю, обмежено рух на дорогі Н-14 Кропивницький-Миколаїв від Кропивницького до границі з Миколаївською областю, обмежено рух на дорогі Кишинів-Первомайськ-Миколаїв в межах Кіровоградської області до границі з Миколаївською областю і обмежено рух на дорогі Н-23, це Кропивницький-Кривий Ріг. Транспорт буде збиратися в відстойники, там до покращення погодного очищення дорог буде відстоюватись. Після цього буде дозволено рух у всіх напрямках і буде транспорт їздити по своїм місцям.
Рух транспорту на зазначених ділянках обмежено з 15.00 11 січня 2019 року. Про зняття обмеження буде оголошено додатково. Тим часом на півночі та в центрі Миколаївської області в напрямку Первомайська та Кривого озера в ці хвилини, де мокрий сніг, утворилася ожеледиця. Там працює мобільна група Державної служби з надзвичайної ситуації на транспорті підвищеної прохідності та додаткові групи від пожежно-рятувальних частин. Про це говорить речниця ДСНС в Миколаївській області Іляна Пацюк. У Первомайському, Орбузинському, в Радіївському, Вознесенському, Новобузькому і Ланинському районах області. Також протягом дня підрозділами вилучено із проблемних ділянок доріг та заметів 12 автотранспортних засобів. Надано допомогу 27 громадянам. Директор комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» Наталя Горбенко розповіла про готовність підприємства до негоди. Підприємство в цілодобовому режимі чергує. В даний момент у нас 8 одиниць техніки. Десь о 15-й чергуватиме 11 одиниць техніки плюс один навантажувач, тобто 12-й. Техніка буде задіяна на антиожеледній обробці. Почнемо обробляти дороги відразу ж, як припиниться дощ. Як міські комунальні служби готуються до усунення наслідків негоди, розповів заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Він говорить, що транспорт та люди працюватимуть на дорогах міста вже зночі. У дворах багатоповерхівок та на територіях, які обслуговують ЖЕКи та керуючі компанії, співробітники оброблятимуть доріжки і в суботу, і в неділю, якщо це буде необхідно. Сегодня в ночь ставим всю полностью технику, которая у нас есть в коммунальных службах, плюс привлекаем подрядчиков, которые у нас в подряде у нас работают в наших коммунальных службах. Запаси солі у нас сьогодні в ніч ставимо всю повністю техніку, яка у нас є в комунальних службах. Плюс залучаємо підрядників, які субпідряді працюють у нас в комунальних службах. Запаси солі у нас з піску, паливно-мастильних матеріалів, піщано-сольової суміші у нас такі, що нам позаздрить будь-який облавтодор або будь-яка служба автомобільних доріг. Тобто місто повністю всім забезпечене та готове до цих погод. Умов. Виходячи з практики, якщо міські магістралі, до нас ходить громадський транспорт, якщо ті місця, до нас лікарні, школи, дитячі садки, обробляються у нас в першу чергу, як я вже говорив. Обробляються також і під'їзні шляхи до майданчиків, де збирається побутове сміття, під'їзні шляхи до полігону твердих побутових відходів, для того, щоб не було проблем зі сміттям. То вже приватний сектор ми розчищаємо по мірі того, наскільки у нас вже є вільна техніка, вільні люди, щоб розчистити приватний сектор. Тобто це залишається вже за городянами. Вони мають самі там розчистити та посипати. За наявності, як я вже сказав, людей та техніки вільної, ми будемо обробляти і приватний сектор, будемо допомагати людям. Що стосується підприємств, які обслуговують житловий фонд, це ЖКП, керуючі компанії, проводили ми з ними наради. Теж стоїть перед ними задача максимально опрацювати всі пішохідні доріжки, всі прибудинкові території. Тож у них є в наявності шансові інструменти, матеріал для посипання протиожеледні суміші. Тож є з чим працювати. Сьогодні у Первомайському районі перекинувся бензовоз. Травмованих немає. 11 січня о 12.24 на пункт зв'язку 23 Державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка виникла на автошляху Р-75 Первомайськ-Криве озеро поблизу села Кумари Первомайського району. Наслідок події водій не постраждав. Рятувальники, що прибули на місце, підняли транспортний засіб за допомогою тросу та спеціального автомобіля та поставили його на колеса. Далі він продовжив самостійно рух. В Україні посилено відповідальність за домашнє насильство. Сьогодні набрали чинності зміни до Кримінального кодексу. Що саме змінилося та як за це каратимуть, дивіться у матеріалі наших колег із Києва.
У Києві є кілька центрів допомоги людям, які постраждали від насильства. В одному з них ми поспілкувалися з Надією. Вона в притулку 1,5 роки. Своє обличчя показувати не хоче. Потрапила сюди, бо у мене не складаються добрі відносини з сином. Він уже дорослий, але стосунки не складаються. Він не може особисте життя налагодити з різних причин. Але суть в тому, що ми живемо разом вже дуже давно і ніяк не можемо отримати житло, хоча стоїмо на черзі дуже давно. У мене якраз всі види проявлення і матеріальне. У мене якраз усі прояви і матеріальний, і психологічний, і фізичний тиск був. Я багато разів зверталася в поліцію. Моя історія 10 років тривала, поки нарешті я не витримала і пішла з надією на те, що держава якось дослухається, тому що така ситуація склалася, і не завжди її можна вирішити домашніми методами. Я думала, що, може, мені вдасться отримати соціальне житло, але я ще вирішую ці питання. Ми намагалися зв'язатися із сином Надії, аби дізнатися його позицію, але... Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим опонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Відповідно до закону існує 4 форми насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. З 11 січня 2019-го набула чинності стаття Кримінального кодексу України про домашнє насильство. За нею будуть притягувати як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Той, хто вчинив домашнє насильство 3 і більше разів, може отримати до 5 років обмеження волі. Вимагання сексу, якщо партнер цього не хоче, буде вважатися зґвалтуванням. Нова редакція статті якраз включає цей момент, бо... Чи то була добровільна згода, те, що сказано у примітці до нової статті 152, це добровільна згода, це добровільне вільне волевиявлення людини, яке включає, також враховує супутні обставини. Тобто так, я нібито добровільно погодився на цей акт, але мене змусили. І от стара редакція статей, вона не включала такі випадки. Зміни стосуються, ще з'являється у нас нова стаття «Домашнє насильство». Стаття в Кримінальному кодексі, яка вперше в історії України криміналізує домашнього насильства. Вона більше буде застосовуватися до тих людей, які вже систематично вчиняють домашнє насильство. За оновленим законом поліція починає виносити заборонні приписи кривдникам. Тобто ініціатор домашнього конфлікту мусить залишити місце проживання незалежно від того, в чиїй власності житло. У разі невиконання припису поліція має право виселити правопорушника силоміць. Адвокат Марина Легенька розповідає, випадків притягнення до адміністративної відповідальності в її практиці багато. З останнього це було звернення жінки, яка зверталася стосовно вчинення відносно неї домашнього насильства, економічного якраз домашнього насильства, економічного характеру. Кривдник виставляв її за двері разом із дитиною, дівчинкою 3 роки. І вона звернулася, неодноразово зверталася до поліції, його було 2 рази притягнути до відповідальності адміністративної за вчинення домашнього насильства. І на сьогоднішній день також розглядаються вже документи в суді стосовно видачі обмежувального припису. За статистикою Національної поліції Києва, за минулий рік у столиці зафіксували 8445 звернень про вчинення домашнього насильства. Сьогодні вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус 5 градусів. Хмарно і невеликі опади у вигляді снігу. Завтра, 12 січня, у Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі піде дрібний сніг, який ще до ранку закінчиться. Температура в день буде від мінус 9 до мінус 2 градусів. Вночі мінус 5, мінус 3. Вітер південно-східний до 4 метрів за секунду. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!